дуже приємно бути сьогодні тут, на найсучаснішому металургійному заводі України, і бачити, як втілюються в життя, в тому числі закони, які ми виборюємо в парламенті. Минулого року ми прийняли закон, який підвищив втричі вивізне мито на металобрухт. І сьогодні ми бачимо, що Interpipe Steel забезпечений металобрухтом, підприємство працює нормально, дивиться в майбутнє. Це дуже важливо. І безумовно ми маємо також розвивати внутрішній ринок металоспоживання. Для того, щоб використовувати українську сталь в інфраструктурних проєктах всередині країни, а не тільки постачати її за кордон, нам треба будувати власну країну. Потреби для цього дуже великі. Ми також будемо боротися за справедливе ціноутворення на електроенергію, бо так безумовна конкуренція в Європі і в світі дуже жорстка, тому роль державної політики, роль уряду і парламенту якраз зробити все, щоб сприяти таким підприємствам для виходу на закордонні ринки. Якщо ми виробляємо ту саму продукцію і намагаємось продавати її в світ, але інші країни дають розстрочку на рік під 2%, а ми не можемо цього дати, ми програємо. Тому якраз, щоб це виправити, ми сьогодні з Олегом Ляшком ініціювали і домоглися створення в Україні закону про експортно-кредитне агентство. Це дозволить в тому числі продукцію українських металургів, машинобудівельників, високотехнологічних виробників зробити конкурентною на світових ринках.